Жуємо наш ефір в нашій студії гостя Лариса Волошина, блогер, журналіст, психологиня, лідер громадської думки, хочеться знаєте, додати. Ми дуже вітаємо вас. Вітаю. будемо говорити щодо Криму, тому що останнім часом все більше і більше новин. Звідти ми знаємо, яка ситуація наразі в анексованому Росією Криму. Ситуація з водопостачанням там наразі критична, і вона постійно тільки погіршується. Фактично, що відбувається там от наразі, тому що звісно, інформація, яка звідти поступає, вона до. Суперечлива і тут вже її Адаптують багато експертів, багато там людей, так держслужбовців, в тому числі. Яка ситуація насправді в Криму? Я б для початку зауважала, що коли її тут адаптують цю інформацію, вона стає ще більш викривлена і менш фахова. Насправді дійсно в Криму проблеми з водою. Угу. П'ять міст переведені на. Такий графік на скорочення водопостачання в Севастополі там теж планується, тобто немає води, є графіки, після Нового року обіцяють ще більше скорочення водопостачання. І тут варто розуміти причини. Перша і основна полягає в тому, що з 2014 року, починаючи окупаційні адміністрації, руйнували інфраструктуру, яка була. Належала до споруд північно-кримського каналу, тому що ну буквально перше, що зробили окупаційні війська, ще тоді, коли вони не обозначали себе як російські військові, вони робили вигляд, що вони в'яжливі люди. От вони перше, що зробили, вони зайшли на українські державні підприємства, одразу вилучили бухгалтерію, тобто вони їх захоплювали, рейдерили. Ну, так. Тобто. І вони зайшли це от буквально лютий, 2014 року на Північно-Кримський канал було демонтоване обладнання інженерне, тому елементарно цю воду її просто ну, вона ж до половини Криму доходить. А далі їй треба насосами. Ці насоси були демонтовані в інтернеті. І це було просто як мародерство? Ні, це було якраз блокування водопостачання. Тому що Україна постачає воду, починається постачання води десь з березня місяця. А в лютому напередодні. Тобто вони самі се утворили. Вони собі самі це утворили. Це по-перше. По-друге, є багато, багато різних зйомок про те, як в самому північно-кримському каналі, в його руслі, було демонтовано залізобетонні плити, які якраз і утримували дно каналу, щоб вода не розходилася. Це те, що їх вже нема. І це ж ну слухайте, ну це стратегічне підприємство. Спочатку на нього входять російські військові, а потім виявляється, кожен може приїхати і видернути ці плити Зробити. і вивести їх. Ну це ж це ж не цеглина. Це уявляєте собі. Тобто, це, це не могло не відбуватися без розуміння, без знання і вказівки окупаційних адміністрацій. Вони самі створили цю ситуацію. Причин є кілька: перша це те, що під Прикриттям нестачі води ще з 15-го року в російському уряді почалися розмови про те, що необхідно забезпечити створити програму відселення населення з півночі Криму, а це якраз кримськотатарські райони. Потім ми пам'ятаємо, вже в цьому році це стало абсолютно актуальне, коли Росія намагалася під таким виглядом нестачі води, гуманітарної катастрофи. Вона дійсно планувала і була підготовка до військових операцій, які Мали би носити гуманітарний характер. Про це зокрема говорили американські військові, американські розвідники було дуже багато. Ця, ця, ця ситуація на початку 20-го року обговорювалася в е, натівських структурах. що Росія планує під виглядом нестачі води і гуманітарної операції по захопленню споруд Північно-Кримського каналу е, почати подальше вторгнення. От всі ці речі були, і плани були. Кремль е, завжди має кілька планів на столі, е, тому е, нестача Води в Криму мала би стати підставою для багатьох наступних злочинів. Ще один момент: нестача води, Російська Федерація, і її колаборанти намагалися постійно змусити Україну під гуманітарними приводами підписати контракти, почати постачання. Хоча я ще раз нагадую, що там нема де приймати Куди? і чим приймати цей контракт. Є ж певні правила, коли держава, держава Україна, а це державне підприємство Північно-Кримський канал підписує контракт з ким. З Республікою Крим, mm -hmm. Російська Федерація, ну, умовно. Це з точки зору міжнародного права, це називається легалізація дією. Тому що Європ... Їм, я думаю, не сильно важливо, то як. Це... Їм це більш ніж важливо. Є рішення Європейського суду з прав людини, яке говорить чітко, що якщо країна, у якої окуповані території визнає документи, хоча б частково окупаційних адміністрацій, вона визнає їх легітимність. Якщо Україна визнає, а це буде документ. Держава підписує з тобто, нам ні в якому разі цього робити В жодному не разі не можна підписувати ніяких документів, тому що це буде означати, що Україна визнає окупаційні адміністрації. А це за собою тягне наступні наслідки, тому що е, такий прецедент був з Молдовою. Е, він був з Азербайджаном. і Зараз е, з Кіпром е, розглядається ця справа. Якщо країна визнає частково, хоча б документи окупаційних адміністрацій, вона на рівні з окупантом починає нести відповідальність за порушення прав на цій території і за порушення гуманітарного права. Молдова, наприклад, на сьогоднішній момент згідно рішення ЄСПЧ, це така так звана справа Ілашку. Коли ЄСПЛ вирішив, Європейський суд з прав людини вирішив, що. Приністровська Молдавська Республіка є окупованою Російською mm -hmm. Федерацією, в рішенні суду сказано, що Росія, країна-окупант, несе відповідальність за права людини і гуманітарне право на цій території. Але через те, що Молдова визнала частково документи Приністровської Молдавської Республіки, так званої, Молдова на рівні з Росією має відшкодовувати збитки всім, хто постраждав. А що таке гуманітарне право? Це тортури, це викрадення і таке інше. So. Тобто, якщо ми не хочемо, щоб ми як платники і наші діти і онуки сплачували за те, що витворяє Російська Федерація в Криму. Ми маємо бути дуже свідомі, що всі ці гуманітарні розмовки і промовки ми це ми знаємо, що на вищих щоблях це розуміють. Я не певна, тому що те, що стосується української такої правозахисної, мі... розумієте, в чому справа? Для світу для них важливо просто залагодити конфлікт. І вони їм важливі права людей, і вони не дуже, наприклад, вважають на те, яка країна за це заплатить. Головне, щоб людина була захищена. Ну, є така тактика, що інтереси держави не можуть бути вищими. Це для світу, не можуть бути вищими за права окремої людини. Але наша держава знаходиться в стані війни. Тому для нас інтереси держави це інтереси виживання кожного з нас. І тому ми маємо бути з цього при приводу свідомі розраховувати, вважати на західний досвід на досвід інших країн, які опинялися в подібних ситуаціях, і не потрапляти в розставлені Росією пастки щодо сценарію, який може бути реалізований, яких з них на вашу думку, можливо, зараз вже ми можемо бачити якісь ознаки того чи іншого сценарію по Криму, який буде реалізований? На ну, дивіться, от пані Поклонська почала раптом. В цьому році вона помітила багаточора. Так, да, вона раптом, раптом. В неї сталося. Щось вона помітила, що в Криму не стача води. Угу. Вона помітила, що в Криму є проблеми з медициною, і що і вона почала в цьому звинувачувати Росію як країну, яка недобре значить впорядковує і хазяйнує в Криму. Це дуже дивно, тому що проблеми з медициною, зокрема з аналізами, з можливістю доступу до. Тих чи іншого обладнання, діагностуючого, вони почалися з 2014 року. Кожна ж, кожна ж поліклініка, кожна абсолютно в Криму мала е, державна, там і дитячі, і, і жіночі клініки, і е, державні, просто їх, і в тому числі лікарні, мали обладнання. УЗІ. Ми знаємо, що кабінет у ну, в кожному селі він майже є. Україна, вона така. І в Криму було так само. В кожній поліклініці був кабінет УЗІ, було кабінет, там, були томографи, ну, все так, так, все. Так, так. В 2014 році вони все це повіли. Вивозили під виглядом того, що це буде ремонт обладнання, і вони ж його не повернули. І ми пам'ятаємо ці кадри в Криму з 2014 року, коли люди записувалися за півроку, щоб записатися потім на чергу на те, щоб здати УЗІ. Ми пам'ятаємо весь цей армагідон, коли талончики людям видавали за 3-4 місяці на те, щоб пройти якусь мамограму. І тут проходить 5 років чи 6, і пані Поклонська раптом вона це усвідомлює. Про що це нам говорить? Це говорить про... Про те, що цілком можливо, що е, е... В Росії розглядається в тому числі варіант на випадок зміни влади. А ми бачимо, що транзит влади в Росії почався, що всі ці зміни до конституції, які включають в тому числі кринське питання. Вони про те, як зберегти Путіна, як зробити його недоторканним у разі його відходу від влади. Так, от в разі транзиту влади, можливим варіантом є те, що Росія буде апелювати до того, що давайте якось спільно керувати Кримом. Е, говорити про те, що там ну бачите, там вже ж наші російські громадяни люди вільні в тому, що побирати в які я, якого громадянства вони є. Тобто Росія буде педалювати питання того, що там є її громадяни, яких вона сама ж і позавозила. А другий варіант це можливо. Вони зроблять вигляд, як зробив Радянський Союз, намагався зробити з окупованими країнами Балтії. Коли останнім рішенням Радянського Союзу це якраз ще ж причина під санкціями, Радянський Союз потребує грошей, потребує їжі елементарної. І що вони роблять? Вони майже останнім рішенням своїм Верховної Ради Радянського Союзу вони засуджують окупацію країн Балтії 40-го року. Ну тому що світ не визнавав ці, ці території. А потім, і вони ж намагалися і потім. Потім ініціюється підписання нового союзного договору, в якому ці е, прибалтійські республіки мають вже війти добровільно, а не як окуповані. Цей сценарій був зірваний, тому що народи країн Балтії були готові воювати за свою незалежність. Ми пам'ятаємо всі ці події в Ризі, е, в телецентрі і таке інше. Тобто, в принципі, Росія може е, е, зробити таким чином, засудити окупацію Криму. при цьому... Е, в Криму утворити якесь своє колаборантське керівництво, яке ну я яке нібито самостійне, а, але до України повертатися не хоче. Вони можуть розіграти цей варіант, який вони колись намагалися розіграти з країнами Балтії. Але те, що ми бачимо, в 2020 році означилися чітко тенденції, що по Криму Росія використала всі свої козирі, все, що вона готувала довго. Вони намагалися представити в тому числі і проблему з водою як провину України. Зверталися з цим до ООН і ООН їм дало відповідь в своїй резолюції, що Росія винна в ситуації з водою в Криму, і тепер вони можуть спробувати зробити вигляд, що Крим є не анексованою і не окупованою територією, а сепарованою від України. Ну тобто, встановити меренковий режим, тобто трошки повернути назад. Такий варіант можливий, але те, що Крим зараз для Кремля болючий, це очевидно, і це можна подивитися, наприклад, в тому числі і по російських телеканалах. Кремлівські пропагандисти зараз е цілком просто говорять цілком відкрито слухайте: ну це була помилка, може й не треба було, і на що нам цей Крим, тобто ця пропаганда, вона вже почалася всередині Росії. І наостанок ми не можемо згадати про газ. Чи може Росія нас шантажувати цією темою? Була mm. така знову ж таки ідея. Ну вони вже не можуть, тому що Україна не, не вона не купує російський газ. А той газ, який ми купуємо, при тому, що він дійсно видобуваний в Росії? Росії, але все ж таки нам продають їх європейські оператори. Це про що говорить? Якщо в мене з вами конфлікти, ви мене не любите. Я не можу купити у вас цей телефон. Але вона може купити у вас цей телефон і продати мені. Тоді ви не можете мене шантажувати. Те, що він був колись ваш, це не означає, що ви використаєте так. цей факт проти це мене. маємо, що маємо так. Ми дуже вдячні вам. Лариса Волошина, блогер, журналіст, була в нашій студії. На цьому маємо прощатися з вами. Ми дуже вдячні вам за увагу. Не забувайте і підписуйтесь на наш Ютуб канал Правда Тут і лайкайте наші відео. А також не забувайте за дзвіночок. Він вам буде нагадувати про найсвіжіші і найцікавіші новини, які завжди є у нас.